Чим більше найманих працівників буде у ФОПа, тим більше у нього буде річний ліміт обороту. Саме це пропонує новий законопроект. Деталі цього закону розповім у відео. Кому цікаво, обов'язково додивіться його до кінця, щоб дізнатися всі нюанси. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Станом на зараз вже всі ФОПи знають, що в них є певний річний ліміт обороту, в межах якого їм можна працювати, щоб їх не перекинули на іншу групу або на загальну систему оподаткування. Завжди всі ФОПи скаржаться, що цей ліміт є недостатнім, відповідно цей ліміт якось постійно пробують реформувати. Зокрема, в минулому році ліміт ФОПів прив'язали до розміру мінімальних заробітних плат. Коли виросла мінімалка, виріс автоматично ліміт ФОПа. Тобто разом з інфляцією грошей ліміт ФОПа теж частково росте. Але є ще інша проблема, яка залишилася. Це, наприклад, коли ФОП, в якого 0 працівників, і коли ФОП, в якого там 5 чи 8 працівників, в них всіх одинаковий ліміт річного обороту. І це є досі проблема, оскільки логічно, що той ФОП, в якого 5 людей, на якого 5 людей працює, йому потрібно більше обороту, щоб їм заплатити зарплату, а той ФОП, в якого 0 людей, йому, в принципі, можна дозволити і мати менший ліміт. Таким чином, в кожного ФОПа, в залежності від кількості найманих працівників, ліміт буде визначатися індивідуально, і саме це покликаний вирішити новий законопроект. Законопроект іде під номером 5466, як завжди посилання на оригінал тексту залишу в описі під цим відео, щоб ви змогли з ним ознайомитись. Що пропонує законопроект? Він пропонує, що за кожного найманого працівника у ФОПа буде збільшуватися ліміт річного обороту на 85 мінімальних заробітних плат. Крім того, він пропонує для ФОПа на першій групі дозволити наймати 3 працівника. Зараз ФОПу на першій групі взагалі не можна наймати працівників. ФОП на другій групі зараз може найняти до 10 працівників. Йому хочуть збільшити ліміт до 20 працівників. Ну і відповідно за кожного працівника, незалежно від групи, перша, друга, третя, збільшувати ліміт річного обороту на 85 мінімальних заробітних плат. Станом на момент зйомки цього відео 85 мінімальних заробітних плат – це 510 тисяч гривень, тобто майже півмільйона гривень за одного найманого працівника. Якщо поділити на 12, то можна визначити, що це 85 тисяч ліміту в місяць збільшується, якщо ви маєте одного найманого працівника. Але є також ще один нюанс. Справа в тому, щоб ліміт дійсно збільшувався, цей працівник має мати мінімум 2 мінімальні заробітні плати офіційної зарплати. Тобто не просто одну мінімалку, а 2 мінімальні заробітні плати, тоді ліміт буде збільшуватися. Таким чином, як ми бачимо, депутати хочуть стимулювати нібито підприємців не просто оформляти людей на роботу, а ще й писати їм офіційну зарплату досить високу. Таким чином підніметься статистика рівня середньої заробітної плати по країні, знімуть більше податків, тому що чим більші зарплати, тим більше податки. І крім того, роботодавці ФОПи не будуть ухилятися від найму людей, а будуть мотивовані найняти побільше людей, щоб збільшити ліміт свого річного обороту. Станом на зараз я неодноразово розповідав про те, що зараз, якщо ви не наймаєте людину на роботу, ви є ФОП на спрощеній системі оподаткування і вас перший раз замічають за цим порушенням, вам всього-навсього випишуть попередження. А вже з другого разу можуть виписати штраф, і цей законопроект, скоріш за все, буде стимулювати наймати працівників і не користатися цією пільгою закону з метою уникнення від відповідальності. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли зрозуміти, що далі планують робити депутати із лімітами ФОПів. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому ролику лайк, пишіть свої коментарі і діліться враженнями про цей законопроект. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Побачимось з вами в наступних відео.